Коли я виходила за тебе заміж, я добре розуміла, що цей день рано чи пізно настане. Відмовляти тебе не стану. Прийму будь-яке твоє рішення та підтримую тебе в ньому. Так само знай, що я і наш синочок Юрчик тебе дуже любимо і чекатимемо стільки, скільки знадобиться. Я теж вас люблю, відповів взаємністю Ярослав, поцілував Ганну і через мить додав: я обов'язково повернуся. Затримуватись у Московії не збираюся. Ще деякий час вони в обіймах стояли біля вікна, в абсолютній тиші, і дивилися на захід сонця. Гарний, але тривожний для них. Розказ не брат, це літературний нокаут для московитів.